Можливості суспільства і держави допомагати, в тому числі біженцям, вочевидь тісно пов'язані з економічним потенціалом. І про економіку України поговоримо зараз із гостем нашого ефіру. Це Василь Фурман, член Ради НБУ. Пане Василю, вітаю вас знову в нашому ефірі. Вже зустрічалися. Скажіть, будь ласка, через війну та, звісно, і наслідки, ціни в Україні продовжують зростати. Так, споживча інфляція в березні зросла, здається, на 3%, 13,7 проти 10,7 у лютому. На який рівень вийдемо за підсумками року, як вважаєте? Нещодавно Національний банк зробив прогноз, і згідно цього прогнозу інфляція в нашій державі десь в кінці року буде плюс-мінус 20%. Зрозуміло, що цифра така немаленька, але разом з тим треба сказати про те, що інфляція по всьому світу в цьому році буде великою. Наприклад, в Сполучених Штатах Америки інфляція, ну, станом на сьогодні вона складає більше 8% і б'є там 40-річні максимуми. Тобто в них колись давно було це 40 років назад така велика інфляція. В Туреччині, наприклад, інфляція сьогодні вже складає там більше 60%. В нашого ворога інфляція планова в цьому році, згідно прогнозу їхнього центрального банку, буде десь на рівні 22%. Тому вона є, ну скажімо так, немалою, але разом з тим вона, ну скажімо так, пов'язана в першу чергу з війною, з порушенням ланцюгів виробничих, постачальних, ну те, що ми маємо, з значним збільшенням цін на енергоносії. І, скажімо так, ну, Національний банк під час війни, ну, раніше, якщо до війни, тобто ми там боролися з інфляцією та монетарним інструментом облікової ставки, то ми сказали, що під час війни у нас облікова ставка буде на рівні 10%, тому що є цілий ряд обмежень, і вони, ну, облікова ставка, зокрема, коли є обмеження, вони ринково не будуть впливати на інфляцію. Але, дивіться, знову ж таки, якщо ми говоримо про банківську систему в цілому, то вона, незважаючи на те, що там є інфляція, знову ж таки, є прогноз Національного банку про те, що, і, до речі, і Світового банку, і Міжнародного валютного фонду, прогноз щодо падіння ВВП нашої держави, тобто він, ну, такий також буде немалим, десь на рівні 35%, так? За одним прогнозом і 45% за прогнозом Світового банку, я правильно розумію? Правильно, ви розумієте, але коли роблять прогнози Світові банки, Міжнародний валютний фонд і Національний банк, ми говоримо, що дуже-дуже багато факторів, які, ну, сьогодні є невизначеними. Тобто ми розуміємо, чим, наприклад, швидше закінчиться війна, тим менше буде падіння нашої економіки. І зрозуміло, що всі сьогодні роблять дуже багато, зокрема Національний банк. Ну, ми ж бачимо сьогодні, наприклад, що банківська система працює стабільно. Ну, багато громадян, які користуються... Пане Василю, це класна заява, безперечно. Але дивіться, от як звичайній людині без фінансової освіти, от як я, наприклад, чи наші глядачі, уберегтися від зайвих страхів. От на що треба дивитися? Тому що коли ми читаємо 35%, значить, інфляції, там, чи скоротиться падіння ВВП, це все незрозуміло і страшно. На що варто звернути увагу? Дивіться, ну, багатьох людей сьогодні є збереження в банках. І вони можуть бути спокійними за свої гроші, тому що президент України ініціював, Верховна Рада прийняла закон про 100% гарантування вкладів громадян України на період війни, там і 3 місяці після війни. Тобто, в незалежності від того, яка у вас сума, чи 1000 гривень, чи 100 000 гривень, чи умовно 1 000 000 гривень, просто ваші кошти будуть збережені. Підтвердження, до речі, цих слів є те, що люди, ну, довіряють банківській системі, що за період лише війни вклади населення збільшилися на 22% в банківській системі. Тобто, а загалом значного відливу коштів ми не спостерігаємо, більше навпаки, в середньому десь там близько 85 мільярдів гривень за оці 2 місяці війни, тобто це плюс для коштів фізичних та юридичних осіб в банківській системі. Пане Василю, тому, але, ну, люди... але якщо я не помиляюся, в минулу нашу розмову, здається, минулого тижня ми розмовляли з вами, чи не ви самі казали, що збільшення вкладів, це частково ще на це вплинув і те, що держава зараз виплачує ці всі допомоги, допомоги для біженців і так далі. Ці виплати йдуть на електронні рахунки, а відтак у банки. Ну, я не говорив про те, що... Я, можливо, помиляюся. Можливо, да, це да, було, але разом з тим, да, дійсно, дуже багато сьогодні, ну, з одного боку, тобто, дивіться, яка під час війни споживчі витрати громадян, вони є меншими. Це правда. Ну, тобто, і ви собі, і я сам, просто ми сьогодні, якщо ми допомагаємо там нашій армії,
І те, що ми купуємо, це там харчі, тобто все інше ми спостерігаємо, тобто як і віримо в перемогу нашої армії. Тому тому ці кошти, вони, ну, якщо ми говоримо про фізичних осіб, вони збільшуються. Разом з тим, якщо ми говоримо про юридичні особи, то юридичні особи в перші місяці війни, вони ж там платили податки наперед, тобто зарплату наперед, тобто, ну, зараз для бізнесу дуже важливо тепер тримати економічну оборону, тобто бізнес має працювати там, ну, от в різних регіонах. Там він по-різному працює сьогодні, тому там, де активні бойові дії, там не працює, там, де немає активних бойових дій, наприклад, на Заході, на 100% працюють. В Київській області, ну, от я з багатьма місцевими бізнесменами працюю, тобто там, де загрузка на рівні 50-80%, в залежності від виду бізнесу, галузі, просто і так далі. Тому там не потрібно говорити з точки зору, що там дуже багато фінансових допомог. Да, держава дуже багато допомагає сьогодні. Я маю на увазі, що ця цифра просто збільшилася, показники збільшилися. Вона збільшилася, багато факторів. Багато причин, але це ну, плюс про допомогу, якщо ми говоримо, просто держава дуже допомагає сьогодні по програмі 5-7-9 бізнесу. Тобто відсоткові ставки для аграрів під 0%, для великих торгівельних мереж. Аграрії вже там близько 3000 аграрів взяли кредити під ці 0%, ну, на період військового стану. Тобто це величезна допомога держави, що вона робить. А в цілому по програмі 5-7-9 лише за період війни близько скористалися програмою близько 5000 ну, різних бізнесів, і це сприяє. Плюс зменшення податкової бази. З вашого дозволу, тому що я маю з'ясувати ще одне важливе питання. Ми зараз говоримо про те, що держава допомагає. А хто допомагає державі? От останнім часом багато розмов про те, що нам допомагають міжнародні донори і так далі. От в мене з цим питання. От цього року вперше в історії України президент Європейського центробанку Крістін Лагард запросила главу НБУ на засідання загальної ради Євроцентробанку у травні. Чому отримали запрошення? Про що там будуть говорити? Стратегічна задача України – стати членом Європейського Союзу. Зрозуміло, що Україна, не наш національний банк, тоді буде працювати згідно правил ЄЦБ, Європейський Центральний Банк. Зрозуміло, що сьогодні, якщо ми говоримо про наш національний банк, то ті реформи, які ми проводили протягом останніх там 7 років на банківському ринку, ми проводили згідно вимог євродиректив, згідно базових стандартів. І наша банківська система, мабуть, одна із тих галузей, яка працює вже на європейських нормах. Тому таке запрошення, це ще це порівняно з тими заявами, що ми, ну, зараз же там ми розглядаємо і станемо, я надіюся, в найближчі там місяці кандидатом, ну, члени Європейського Союзу просто, ну, і це також один із кроків, тобто ми будемо все більше і більше в цей простір іти. Щодо фінансування, ви задали питання, дійсно, питання для нашої держави дуже актуальне. Ми чули заяви міністра фінансів про те, що у нас є дефіцит державного бюджету, починаючи з, умовно, там, з квітня, травня, там, приблизно він 5 мільярдів доларів. І для нас підтримка наших міжнародних партнерів, це може бути і IMF, і Світовий банк, і Європейська комісія, і Сполучені Штати Америки, і інші країни. Тобто вона є для нас дуже стратегічно важлива. На минулій неділі наш уряд, голова Національного банку були в Вашингтоні на щорічних зборах Міжнародного валютного фонду та Світового банку, зустрічалися з різними урядовцями, центральними банками, тобто представниками різних країн, і вели в це питання. Тобто, і, ну, в нас є там відповідні, скажімо так, всі нас підтримують. Питання, коли ми отримаємо ці кошти, тобто для нас воно стратегічно важливе. Пане Василю, я вам дуже дякую. Ну, на жаль, час знову добіг кінця, але ми обов'язково продовжимо спілкуватися в ефірі. Я дуже дякую вам за відповідь, так, за ваш час. Побачимося. Це був Василь Фурман, член Ради НБУ, у нас на зв'язку. Дякую.